Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо. У Німеччині розпочалось тренування українських військових на танках «Леопард-2». Вишкіл відбуватиметься на базі школи танкових військ на заході країни і має завершитись до кінця березня. Саме тоді Берлін обіцяє перші поставки машин в Україну. Керувати «Леопардами» українських військових навчає і Польща. Програма розрахована на місяць. За цей час інструктори підготують 21 танковий екіпаж. Полігон у невеличкому містечку Свентошов на заході Польщі – один з трьох таких у Європі. Тут, неподалік німецького кордону, навчають керувати танками «Леопард». У тренувальному центрі понад півтора десятка німецьких бойових машин. І ось вже тиждень, як на полігоні чутно українську мову. Ці танки – це дуже велика поміч нашій армії. Дуже буде таким підтриманням нашої армії. І після того, як ми їх освоїмо, як ми їх примінимо в бойових умовах, я думаю, що це буде дуже великий ефект. Тренується 21 екіпаж, а це 105 бійців. Графік навчань інтенсивний. Спочатку теоретичні заняття, далі на тренажерах-симуляторах. І тільки після цього відпрацювання навичок у полі. Готують українських танкістів 10-та бронетанкова бригада польської армії, а також канадські інструктори. Наші військові не лише опановують керування леопардами, а й навчаються обслуговувати та ремонтувати їх. Ми готуємо командирів екіпажу, навідників, водіїв та механіків танку «Леопард-2А4». Зазвичай вишкіл триває 2 місяці, проте для українців польські інструктори скоротили курс до 5 тижнів. Адже розуміють, що на фронті важлива кожна хвилина. І що швидше українські збройні сили отримають танки, то швидше зможуть почати контрнаступ. Польські інструктори кажуть, наші військові вмотивовані та швидко вчаться. І це при тому, що різниця між танками пострадянського та західного зразків величезна. Нам не потрібно їх мотивувати, навпаки. Інколи навіть доводиться їх стримувати. Настільки вони прагнуть якнайшвидше здобути знання та здобути необхідні навички. Побачити, як українські танкісти опановують німецькі танки, на полігон приїхав президент Польщі Анджей Дуда. Він наголосив, українські збройні сили нині захищають усю Європу і висловив сподівання, що завдяки леопардам зможуть ефективніше боротися з ворогом. Ми дуже добре знаємо імперське обличчя Росії із власної історії, і ми не хочемо ще раз побачити його зблизька. Зараз наші сусіди в Україні мужньо захищають нас, і ми надзвичайно вдячні їм за це. «Леопард-2» – танк нового покоління. Він має міцну броню, що надійно захищає екіпаж. Може вести бойові дії в будь-який час доби та за будь-яких погодних умов. Його мобільність, потужність, маневреність значно вища, ніж у радянських танків. На тепер передати Україні «Леопарди» погодилися щонайменше 12 західних держав. Перші танки Київ очікує вже наприкінці березня. Вероніка Бойко, «Факти ICTV», «Єдині новини».